Фільм «Келлі Рейтхарт. Нічні руки» здобув гран-прі 39-го фестивалю американського кіно у Довіллі. Стрічка розповідає історію трьох радикальних екологів, які запланували висадити у повітря греблю з гідроелектростанціями. Споруда є джерелом і символом індустріальної культури, яку герої зневажають. Приз від журі фестивалю отримав режисер Сем Фленчер. За картину «Обережна, двері зачиняються». Фільм розповідає про підлітка-аутиста, що подорожує підземним метро у той час, як мати розшукує його по місту. Міжнародні критики нагородили стрічку «Повернення» Кріса Ескі відразу двома нагородами. Його станцію «Фрутфейл» відзначили як найкращий дебют. Цього року Довіллі вшанував внесок у кіно Джона Траволти, який вже був на фестивалі на початку своєї кар'єри. Нині ж його дуже тепло вітав величезний натовп вшанувальників. Я відчував прихильність глядачів протягом багатьох років. Дуже приємно бути представленим тут саме таким чином. Останніми роками ви граєте поганих хлопців. Ви комфортно себе почуваєте у таких образах? Мені комфортно грати, коли гарний сценарій. Хороший чи поганий герой – неважливо. Взаєморозуміння – ось що важливе. Якщо воно є, я щасливий. Фестиваль американського кіно у Довіллі тривав 10 днів. У конкурсній програмі змагалися 14 фільмів. До уваги шанувальників кінематографу були різні семінари, круглі столи та інші заходи.